Вітаю! В етері UA Media Hub. Це платформа для новин з усієї України. Разом з колегами з інших міст ми підготували для вас інформаційну картину дня. У цьому випуску росіяни вбили маму і трьох дітей у Кривому Розі. Підірвали дамбу Курахівського водосховища. Які наслідки для Дніпропетровщини? Досвід і життя світлини жінок старше 60 показують в Івано-Франківську. У Кривому Розі завершили пошуково-рятувальні роботи після російської атаки по житловому будинку. Ворог забрав життя чотирьох людей. Трьох дітей – двомісячної Уляни, Демида, якому було 2 роки 9 місяців, 10-річного Кирила та їхньої мами Олени, якій було лише 32 роки. Батько родини живий. Ще 14 людей постраждали. Поліція Кривого Рогу опублікувала відео з першими хвилинами після удару. Помощь надо какая-то? Нет, все нормально, я здесь. Помощь надо там кому-то видеть? Все, сейчас давайте будем спускать потихоньку. Давай. Пошли. Это как оперативно? Конечно, оперативно. Если взять секунд, взрыв, мне падает вот сюда все. Спокойно пройдете? Я вас держу. Держитесь, держитесь. Ух, нет! А где? Вот это детка. Мама с девочкой. Все. Подымаем. Держите, все покажем. А сьогодні Миколаїв у жалобі за 5 містянами, які загинули внаслідок атаки російських окупантів. За словами очільника обласної військової адміністрації Кіма, ворог використав термобаричний тип заряду «Шахеда». Це означає, що окупанти цілеспрямовано били по житловим кварталам міста снарядом, розрахованим на максимальне ураження. Російська армія ще вбила 2 людей на Херсонщині, 4 у Запоріжжі та поранила 4 жителів Донеччини. Наші співчуття усім, хто втратив рідних внаслідок російських атак. І російська армія ще атакувала Харків, Чернігівщину та Сумщину. І в повітряних силах повідомили, що вночі сили ППО збили 46 зі 110 безпілотників. Ще 60 дронів локаційно втрачено. 2 російських БПЛА вийшли з повітряного простору України у напрямку Білорусі. Російські війська підірвали греблю Курахівського водосховища. Оглянути гідротехнічну споруду біля села Старі Терни Курахівської громади наразі неможливо через обстріли. Водночас у селах, що розташовані вздовж течії річки Вовча, фіксують підйом води, і вона продовжує прибувати. Про це повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Філашкін. Від учора вода з Курахівського водосховища наповнює річку Вовча в бік сіл Богатир, Андріївка та Олексіївка. Місцева влада запевняє, Курахову вода не загрожує, а з сіл у зоні ураження більшість мирних жителів евакуювали заздалегідь. Курахівське водосховище розташоване на річці Вовча, яка протікає Донецькою та Дніпропетровською областями. Які ризики підтоплення після підриву греблі на Курахівському водосховищі? Ексклюзивно для UA Media Hub розповів еколог Вадим Манюк. Я думаю, що це може торкнутися якимось чином Дніпропетровської області і навіть точно торкнеться, але тут треба розуміти нинішню ситуацію на річці Вовчій. Зараз дуже посушлива осінь в цьому році і рівень в річці критично низький насправді, тобто це межений рівень, мінімально можливий майже для цієї річки. Тому якщо рівень води зараз підніметься навіть максимально на той самий заявлений 1-1,5 метри, але чому кажу навіть, тому що поки вода дійде все ж таки з Донецької області до Дніпропетровської, вона поступово, як кажуть, розійдеться по заплаві річки Вовчої, якась частина її залишиться в заплаві, і в нашу область об'єм води прийде вже менший. Але навіть за підйомом 1-1,5 метри це не буде критично, річка просто наблизиться до свого весняного рівня, і то тільки наблизиться. Тобто ніяких підтоплень, очевидно, взагалі не буде. Ну це я так прогнозую на сьогодні. Звісно, це якщо не буде там раптового повного скиду водосховища, я так розумію, що зараз про це не йдеться, що це тільки часткове руйнування і тільки незначне зниження рівню.
На Тернопільщині відновлюють ліси. Дерева там садять і військовослужбовці. Військовий з Дніпра на позивний «Шаман» у сюжеті колег з телеканалу «ТВ4» розповідає про цей досвід. Висаджують рослини, аби створити новий ліс. На Тернопільщині активно триває осіння лісокультурна програма. Цього разу озеленити вирішили галявину площею 0,7 гектара у Збаразькому лісі. До такої ініціативи долучилися і 10 військовослужбовців. Один із них – Іван з позивним «Шаман», який родом із Дніпра. Чоловік розповідає, у лави Збройних сил України вступив у 2014 році. Згодом через поранення на Іловайському напрямку його звільнили від служби. Однак із початком Великої війни, не вагаючись, знову пішов захищати кордон. України. Та окрім цього, Іван запевняє, вже не вперше долучається до озеленення територій. Для майбутніх поколінь садимо ліс, дбаємо про наше довкілля і про наших дітей, про наших нащадків. Лісничий Василь Маланчук розповідає, на ділянці, яку обрали для озеленення, раніше були зарості. Тому перед висадкою впродовж 2 тижнів тривала підготовка галявини. Спершу розкорчували територію, обробили її та підготували все необхідне до посадки. Та вже згодом за декілька годин разом із військовослужбовцями висадили 3700 саджанців мудрини звичайної. Чого побрали мудрину? Тому що це площа чиста, тут немає природнього поновлення, і воно є монокультури мудрини, бо мудрина вона йде сама, вона хоче рости сама, і вона не хоче ні підгону, ні другої супутньої породи. Тому посадили мудрину, бо тому що тут не буде супутньої породи. Озеленення ділянок відбувається у межах програми президента України «Зелена країна». У лісах Тернопільської області шукають території, які не годяться для сільськогосподарських робіт, але можуть стати новим лісом. Ми робимо там підготовку ґрунту і створюємо проект лісових культур, і відповідно до того проекту створюємо лісові культури. Ось. І також пишемо клопотання до місцевої влади, щоб вони нам виділяли землі, які не використовуються, а також для створення нових лісів. Цієї осені на Тернопільщині хочуть посадити понад 600 тисяч сіянців на площі у 110 гектарів. Однак таку ініціативу планують продовжити і у прийдешньому році. Вадим Читкайло стверджує, наразі написали 14 клопотань про виділення землі на озеленення до місцевих чиновників та чекають їхніх рішень. Компанії-забудовники остаточно відновили 2 будинки, які у Львові зруйнувала Росія. Це було зроблено в рамках ініціативи «Візьми будинок під опіку». Далі планують відновити ще будинки, в яких після обстрілу 4 вересня були зруйновані покрови, димовентканали, утворилися тріщини на фасадах, тріщини на внутрішніх перегородках та були вибиті вікна і двері. Зараз там тривають аварійно-відновлювальні роботи. Берегти не тільки реальний, а й віртуальний гаманець, закликають кіберполіцейські. Журналісти з Чернівців дослідили, як виманюють гроші у людей-шахраї та як захиститися від цього. Деталі у сюжеті телеканалу «Сі4». Шахрайських схем є безліч. Одного разу до чернівчанки Євгенії Коренчук зателефонували невідомі і вимагали кошти на операцію сина, який нібито потрапив до лікарні. Ми положили трубку, сказали передзвоніть. І в той момент передзвонюю я до сина. Він вдома. Тоді дзвоню в 102. Ну, вони мені сказали, якщо вам будуть дзвонити, то ви подовше говоріть, щоб ми могли зафіксувати їхній номер. І ще кільканадцять разів таке було. От ваш внук, а в мене внука немає. Отакі випадки були не раз. Час від часу пані Євгенії надходять повідомлення від аферистів про виграш в 300, 400 і більше тисяч гривень. Ви виграли 370 тисяч, а для того, щоб одержати, в общем, там натискайте і так далі. Якщо я нічому не брала участі, як я можу виграти? Так що я відразу скидаю цей номер.
і не ведуся ні на що. Телефонують та пропонують отримати подарунок. Такою схемою зловмисники намагаються зацікавити людей і виманити у них гроші. І зовсім недавно мені дзвонили, представився, по-моєму, Віктор. Я хочу вам сказати, що ви виграли машину, але ви повинні заплатити там половину тієї суми. Я просто виключила телефон і все. Та інформація, яка до вас надходить, її оцінювати. Якщо ви бачите неймовірно цікаву пропозицію, обдумайте, як її використати, дану пропозицію, так, щоб не стати жертвою. У вас є доступна безпечна купівля, вам є доступна післяоплата. Ще однією шахрайською схемою є зламування сторінок телеграм-акаунтів з проханням позичити у знайомих гроші. Саме на такий гачок потрапила Соломія Федькова. І від її імені вже писали мені, іншим знайомим, з проханням позичити гроші там до завтра, я не пам'ятаю, на яку точну дату. 2000 гривень, здається. Згодом одногрупниця отримала доступ і змогла мені одній написати, типу, мене зламали, нічого не надсилай, і повідом, типу, одногрупникам, що не потрібно нічого надсилати, це не я писала. Даже надійшло від вас знайомої особи. Зателефонуйте даній особі і запитайте, ви мені його скидали чи ні? Можливо, дана особа стала також жертвою якогось злочину. З початку 2024 року кіберполіція Буковини зареєструвала майже 2000 звернень потерпілих від інтернет-шахраїв. В Івано-Франківську показують виставку «Світлин жінок віком старше 60 років». Вона має соціальну місію – показати мудрість, життєвий досвід і красу у будь-якому віці. З учасницями мистецької акції спілкувалися наші колеги з каналу 402. Краса зрілості. У мистецькому просторі «Вагабундо» діє виставка «Світлин жінок 60+.» Соціальна ініціатива спрямована на піднесення їхньої ролі, життєвої мудрості та унікальності. Фотографії руйнують стереотипи, пов'язані з віком, і показують, що краса і самодостатність не залежать від кількості прожитих років. Метою проекту було трошечки висвітлити цю тему ейджизму, також транслювати в маси те, що кожна людина, незалежно від віку, незалежно від соціальної категорії своєї, вона має право на абсолютно повне самовираження та на повноцінне життя. Тобто, деколи в нас у суспільстві спостерігається така історія, що після певного віку людину трошечки так відставають на край, от, і вона там живе, допустимо, просто по інерції, і вона вже не вважає за потрібне там починати щось нове або ще щось таке. Ми хотіли ці такі рамки їх трошечки скреслити. Команда, що втілювала проект, складається з 5 жінок. Фотографиня, відеомейкерка та ідейна натхненниця – внутрішньопереміщені особи. Вони, як ніхто, розуміють учасниць, яким довелося залишити свої домівки, а таких – аж 8 з 9. Своєю історією географічних і внутрішніх змін поділилася Наталія Агафонова. Через повномасштабне вторгнення жінка змушена була переїхати. Вона втратила роботу і звичне коло спілкування, та на новому місці відчувала себе самотньою. Долучитися до проекту їй запропонувала донька. Після участі, каже жінка, відчула себе зовсім по-іншому – живою. Мене надихнула донька, в общем-то. Вона каже, мама, давай, будеш? Я кажу, та я вже така вікова, вже не так. Тут подивися, тобі дуже сподобається. Дійсно, ми коли прийшли, дівчата такі, всі четверо, такі вони, ну, якось нас зразу розкріпостилась я і розмовляла на всі теми, що вони мені предлагали. А тут я почувствувала, що я теж у житті і можу теж і розмовляти, і сміятися. Дійсно, я вийшла така окрильона, мене теж так, дійсно, я не стараю. Ще одна учасниця Зоя Чубарова з захватом ділиться враженнями від пережитого досвіду. Каже, після цієї фотосесії виросли крила. Коли я вийшла з фотосесії, в мене був в голові сумбур і в душі сумбур, і я нічого не розуміла, і я не розуміла взагалі, що з цього вийде. Тому що я думала, що це, ну, буде звичайне фотографування. Коли я прийшла і побачила, що все буде відбуватися, тобто немає значення зачіска, немає значення одяг, все відбувається в чорно-білій гамі, це мене дуже здивувало. Результат мені дуже подобається. Тобто саме, можливо, це чорно-біле показало там не якісь там особливості, а саме як через очі, через посмішку, якийсь характер, якусь душу. Переглянути виставку можна до 15 листопада. Далі вона попрямує до Харкова, де продовжить свою місію – показувати красу зрілості. Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал 402.
На цьому завершуємо наш дайджест подій з регіонів України. Ми дякуємо усім, хто був із нами. Бережіть себе, дбайте про своє самопочуття. Тримаймося. До зустрічі.